Завтра на Донбасі сторони конфлікту можуть припинити вогонь. Таке припустив президент Петро Порошенко в Уельсі на саміті НАТО. Він сподівається, що у п'ятницю під час переговорів у Мінську сторони укладуть мирну угоду. На що представники ДНР і ЛНР відповіли, що теж готові скласти зброю, якщо українська влада погодиться на їхній план врегулювання конфлікту. Також Петро Порошенко зустрівся із президентами США та Франції Бараком Обамою, Франсуа Оландом, канцлером Німеччини Ангелою Меркель і прем'єр-міністрами Великої Британії і Італії Девідом Кемероном та Матео Ренці. Після круглого столу заявив. Сьогоднішня резолюція саміту НАТО міститиме чітке твердження того, що НАТО підтримує Україну. Буде прийнято основоположне рішення щодо залучення України до спеціальної програми, в рамках якої створять 4 трастових фонди, які допоможуть вирішити питання у галузях логістики, комунікації, кіберзлочинності, соціальної реабілітації поранених та інших питань, які є пріоритетними в нашій співпраці з НАТО. Поміж тим, генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен заявив, в Альянсі не бачать жодних покращень в українській кризі після оголошення Путіним свого мирного плану. Генсек, зокрема, зазначив, що вітає спроби владнати конфлікт, однак головне, щоб такі спроби реалізовувались. Агресія Росії щодо України стала тривожним сигналом. Це нагадало нам про те, що нашу свободу, безпеку та добробут не можна сприймати як щось належне. Що хтось намагається перекроїти кордони в Європі за допомогою сили та ціною крові. Напередодні саміту американський президент Барак Обама та прем'єр Великої Британії Девід Кемерон написали спільну статтю у британській The Times. У ній вони підкреслили, Росія під прицілом намагається змусити суверенну державу відмовитися від демократії. Вони вважають, НАТО має забезпечити постійну присутність своїх військ у Східній Європі. У те, що перемир'я буде, не вірять і американські політологи. Незалежно від того, встановлять сторони перемир'я чи ні, воно, по-перше, не триватиме довго, по-друге, це не вплине ані на порядок денний саміту, ані на рішення НАТО. Поміж тим, про готовність сприяти переговорам щодо врегулювання конфлікту на Донбасі заявив президент Франції Франсуа Оланд. Зокрема, Париж може організувати зустріч у форматі нормандської четвірки. Також Петро Порошенко подякував своєму колезі за призупинення поставки військових кораблів «Містраль» Росії.